Що було над Київщиною? Що це таке спалахнуло і засвітилося? І будемо розбиратися, принаймні намагатимемося відповісти на питання. В космічному агентстві, зокрема, повідомили, що в момент спалаху невідомого об'єкта над Україною була зареєстрована високоенергетична акустична подія з епіцентром в Київській області. Спалахи, ймовірно, пов'язані із входом космічного тіла в щільні шари атмосфери, припускають в агентстві. Ну і також цю подію прокоментували в офісі НАСА, повідомляє BBC. Спалах в небі над Києвом не пов'язаний із падінням супутника американського космічного агентства НАСА, який у той момент перебував на орбіті, зауважують там. Ну і я нагадаю, що вночі у небі над Київщиною виявили повітряну ціль, була оголошена повітряна тривога. І, власне, що це саме було, будемо намагатися розбиратися з нашим гостем. Андрій Колесник зараз з нами на зв'язку, незалежний експерт з питань космічної діяльності та екс-радник голови Державного космічного агентства України. Пане Андрію, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Андрію, то що ж це таке було? Що ж це за спалах і який такий об'єкт здатен дати стільки світла? На мою думку, це був природне явище. Дійсно, це могло бути боліт або метеорит, або метеор, як його ще називають, але невеличкого розміру. Як правило, ті космічні об'єкти, які залітають в атмосферу Землі, вони, якщо менше 10 метрів розміру, то якраз і дають такі явища, як яскравий світ, вибухову хвилю, але без пошкоджень, скажімо, майна, без пошкоджень будь-яких об'єктів, без травмування людей. Тобто це, скоріш за все, був дійсно метеорит менше 10 метрів за розміром, за класифікацією того ж НАСА. І він не спричинив будь-яких пошкоджень або не надав шкоди людям. 3-5 метрів розміру – це моя оцінка цього метеориту. І можна сказати, що таких космічних об'єктів на навколоземному просторі дуже багато. Є така програма по захисту планети Земля у НАСА, у Європейської космічної агенції, в інших провідних космічних агенцій світу. І там слідкують за цими об'єктами. Але треба сказати, що саме невеличкі об'єкти розміром менше 10 метрів оцінюються у кількості десь 45 мільйонів штук в пространстві десь на відстані до 7,5 мільйонів кілометрів від Землі. І їх відстежувати дуже-дуже складно, оскільки вони, як правило, мають низькі альбети, тобто майже всі чорні. І для цього використовують багато оптичних засобів спостереження Землі, телескопів, а також планують вивести на орбіту у 2028 році спеціальний космічний апарат, який буде відстежувати саме об'єкти, які можуть пересікатися з орбітою Землі, заходити в атмосферу і можуть надавати шкоди. Але знову підкреслюю, що об'єкти дуже маленькі, менше 10 метрів, вони майже не поки що не зафіксовані, і їхня кількість оцінюється теоретично. Що стосується більш великих об'єктів, наприклад, той, який вибухнув на Челябинську в 2013 році, то це був об'єкт десь розміром 20 метрів, і він завдав дуже багато шкоди. Якщо пам'ятаєте, десь 1500 людей було травмовано, десь більше 7000 об'єктів було на поверхні Землі було пошкоджено, і вага того метеориту складала більше 9000 тонн. От такі метеорити так можуть завдати багато шкоди. Але, знову ж, по статистиці такі об'єкти падають не дуже часто. І якщо об'єкт, який ми побачили ввечері над Київщиною, і то можна подивитися дійсно дуже раз на 10 років над одною теж місцевістю, то метеорити типу Челябинського такі падають раз на 100 років, раз на 200 років. Пане Андрію, а якщо це небесне тіло, а ви казали приблизно 3-5 метрів у діаметрі до 10, так чи можуть на Землі знайти його рештки після того вибуху у небі?
Цілком ймовірно, але потрібно зауважити, що метеорити можуть бути трьох типів: вуглеродні, силікатні або кремнієві, а також залізно-нікеліві. От саме залізно-нікеліві метеорити можуть залишити після себе будь-які сліди, оскільки вони не встигають розплавитися, і окремі камінців можуть бути незнайти на поверхні землі. Як довго будуть шукати? Ну, це залежить від розмірів таких камінців. От, наприклад, з той же Челябинський метеорит, там знайшли в озері залишки десь розміром більше декілька сот кілограмів, і там, звичайно, були знайдені і більш і менші розміром камінці. В нашому випадку, якщо ми говоримо про цей випадок, то також потрібно зазначити, що в залежності від кольору, який побачили на нічному небі, можна теж сказати, чого мог складатися цей метеорит. Тобто, якщо кольор, наприклад, синього або зеленого кольору, то ми можемо говорити про те, що там є якісь примісі, скажімо так, металевих включень. Це був Андрій Колесник, незалежний експерт з питань космічної діяльності, екс-радник голови Державного космічного агентства України. Нагадаю, що за його версією це був над Київщиною той спалах, що бачили кияни. Це був боліт невеликого розміру, 3-5 метрів в діаметрі. І таких космічних об'єктів над нами багато. Додам, що Ігнат також прокоментував цей спалах над Києвом. Юрій Ігнат, речник повітряних сил ЗСУ. За його словами, це, ймовірно, космічне тіло, що увійшло в щільні шари атмосфери.